That 7:45 is staying with me. Цей момент. Дякую. Так, володарі вогню та світла у нашій студії сьогодні. З радістю я всіх представлю. Антон Татарчук тільки-но показував свою майстерність. Юлія Романенко та Денис Полікарпов. Вітаємо вас. Слухай, Антон, я просто в шоці. Чому? Тому що коли ти все показував, жестикуляція у тебе така була певна, а потім, типу, коли почав ще й пританцьовувати, робити певні трюки, я взагалі так сіла, розумієш, щоб нікого, ну, мені не влетіло. А бували такі випадки, коли там реально люди отримували? Ой, ну, дуже-дуже рідко. Тобто, основно, ми стараємося оттачувати майстерство, щоб в першу чергу не пострадав зритель. От. Давай, ти віддишишся, а зараз на це питання у нас Денис відповість. Да, ну, в основному всі моменти ми стараємося продумувати до шоу, как бы, и смотрим все, чтобы безопасно было. Угу. Везде огнетушитель тоже есть. Щоб люди були живі, да, і здорові, залишились, да, після номеру. Ну, бажано так розраховувати на це. Да, само собой, то есть безопасность зрителей все-таки в приоритете идет. Взагалі про складність. Я не буду запитувати про безпеку, тому що найнебезпечніше, напевно, все ж таки грати з вогнем, ніж зі світлом, правда? Тому тут я хочу запитати з приводу легкості, скажімо так, навичкам світла і вогню. Де навчитися простіше, скажімо? Ну, де можна навчитися, так? Навчитися чому простіше? Опановувати гру з вогнем чи світла? Взагалі, в принципі, якби техніка однакова, як для світодіодного реквізиту, так і для огненного. Просто єдине, що з вогнем там вже зробити багато психологічних факторів, то есть, наприклад. Антон, зараз ми підключимо мікрофон, кажуть, у мене щось, у тебе якісь певні недоліки і проблеми в цьому питанні є. Тому, будь ласка, сонечко, Юля, відповість на це питання. Как сказал Антон, по технике это, в принципе, практически одно и то же, но с огнем больше нужно безопасности. Светодиоды более хрупкий реквизит, к нему надо просто бережно относиться, а так, в целом, техника одна и та же. Техніка одна і та ж, але все ж таки, вогнем ви жестикулюєте, скажімо так, у вас все горить, все кипить, це керосин, це певна суміш, і не дай Боже, що, це може зайнятися абсолютно все. Ну, придумуються розміри площадки, міри предосторожності, огнетушителі,
спеціальне покривало для тушення. Тобто все заранее предусмотрено. А з приводу костюмів, які передбачені на це костюми? Костюми в основному з натуральних тканей, таке, що не одразу воспламеняється. Либо же, якщо горить, то одразу легко потушить. Не, не синтетичні матеріали, які можуть плавиться и прилипать к телу, поэтому желательно, чтобы это были натуральные ткани. Ну, ніхто не загорався. Я сподіваюся, що все було нормально, коли ви все ж таки крутили вогнем. Все від початку того, як ви тільки тренувалися це робити, і до сьогоднішнього дня все нормально протікає. Ну, случаються різні ситуації. Ну, в основному, мені колись давали просто крутити оцей вогонь, а ну, з іншими хлопцями і дівчатами я це робила, значить, я тренувалася оце робити. І у мене чуть не зайнялось волосся. Тому якщо б, ну, буквально там доля секунди, і все б зайнялося, це ну, просто, це керосин, це, ну, зупинити це нереально було просто. Ну, волосся зав'язані обов'язково повинні бути. Угу. Тобто ти сказала, що костюми повинні бути з натуральних тканин, одягнути гарну сукню, вийти, показати щось класно, не вийде, так? Ну, чому? Плаття можна пошити і з натуральних тканей. У вас спеціальні костюми якісь підготовлені до цього моменту? Є вони? Ну, костюми... Хто займається взагалі дизайном, скажімо так, цих костюмів? Ну, на даний момент я. Ти шиєш чи просто ти дизайнер? І придумуваю, і шию. І шиєш. На всю вашу групу. А група у вас не дуже велика, це скільки там, 5 чоловік? Так, 5 чоловік, виходить. 5 чоловік, зрозуміло. На сьогоднішній момент, я, наскільки я розумію, ну, все ж таки, карантин не вдарив по вас, ви зараз не працюєте, чи працюєте, от як ти сказав, дистанційно навіть хотіли вас замовити, щоб ви попрацювали і показали. Як це взагалі, реально це можливо було створити чи ні? Ну, как, онлайн, в принципе, да, было там пару тактических заказов, то есть это физически возможно, но понятно, как бы восприятие людьми будет совершенно другое. Так, я надеюсь, слышно, да? Все хорошо звуком. Вот, ну, как бы, естественно, это надо смотреть все вживую, как бы, шоу, вот, потому что все-таки огонь, он, как бы, ну, предусматривает, да, то есть там на видео посмотреть будет, как бы, ну, как бы восприятие, да, вживую это совершенно другие эмоции, совершенно там другая реакция людей, то есть в какой-то степени там выделяется человек адреналин, то есть он, как бы, ну, переживает выступление с нами, то есть в какой-то степени, то есть таким вот чувством эмпатии. Если по онлайн, мне кажется, это, ну, не сильно вот, как бы, оптимальный вариант все-таки. Вот, но сейчас по заказам, как бы, ну, на ноябре вообще ничего нету, то есть мы, как бы, надеемся, что будет что-то на предновогоднее, вот, как бы, в декабре. Ну, и сейчас, как бы, аналогичная ситуация по всей Украине, тоже там с многими коллективами. Вас взагалі можна реально замовляти на Новий рік, це було б класна історія, чому? Тому що ми там закуповуємо фейерверки знаменитні і так далі, і там постріляли, але коли це команда робить, так, це вогонь, це класно, це на вулицю вийшов, ви це показали, ну, це супер, на Новий рік, от, в принципі, ви працюєте. Показуєте, люди замовляють? Так, да, звісно, да. Новогодні корпоративи, от уже там різні компанії, от празднують, отдыхають, уже як завершаюча частина, uh-huh. Непосредственно фаер-шоу. Ну, от многі дають приєтті салютом, наприклад, но все-таки, ну, огонь, как бы совокупность работы человека, мне кажется, это, ну, вот намного, как бы, более правильное решение, как бы, плане там структуры, ну, допустим, того же программы на предновогодние корпоративы. Заканчиваем выступление обычно пиротехникой, поэтому это отличная замена. Тобто мало обычному того, что салюту. Вы покрутили в огонь, еще и потом у вас салют. Ну, это пиротехника в динамике. Мы крутим как огонь, так и пиротехнику. Серьезно? Господи, ну це ж, ну, реально небезпечно, хлопці, дівчата. От з самого початку, коли ви почали займатися цими справами, напевно, все ж таки якісь такі моменти виникали, і батьки вам казали, ай-яй-яй, господи, чим ти займаєшся? Займись чимось нормальним. Було таке, Юль? Ну, у мене ні, але некоторим, ну, не признаються одразу. Що вони крутять іменно, що це буде з огнем. Ви знала відразу батькам, чим ти займаєшся чи ні? Я, да. Меня... И как вы восприняли? У меня много было моментов, когда им пришлось... Змиритися чи що? Да, с разными моими увлечениями. А у тебе було їх, я так бачу, багато, напевно. І, да. Це не тільки вогонь. Що ще було? Ну, в цілому, мій образ життя, мої внешні, ну, так скажемо, пірсинг. І в мене було багато пірсингів, тобто експерименти робила на обличчі. Волоси яркість. Заради цветов. Чого? Щоб виділятися, так, чи як це? Що у тебе було в голові на той просто момент? Просто нравиться і все. Ну, зараз ти нормально виглядаєш, пірсинг зняла, вже нічого у тебе немає такого, так? Періодично. Денис, а ти відразу сказав своїм рідним? Ну,
Так, да, я сказав, сразу восприйняли, а потім задумався, навіщо я це зробив, так? Да, сразу восприйняли не очень, ну там, ой, що це ти, детські шалості, от це. Ну, коли вже побачили повністю шоу, сказали, вау, це результат, коли побачили. Да, как бы, да, это классно, это, ну, как бы достойно внимания, чтобы уделять время, заниматься этим. Ну, и тем более очень, очень много приносит радости и эмоций от зрителей. Как бы, когда мы выступаем, мы чувствуем и зрителей, и зрители наши эмоции. А там не можна бути беземоціональним. Да. Розумієш? Я не знаю, чи вас я бачила, чи не вас. Це було в минулому році в Центральному парку культури та відпочинка на Івана Купала. Я не знаю, хто це робив, але це так було круто, ну просто. А, ну, скоріше всього, ми. Взагалі дистанція і відстань, яка повинна бути, коли ви крутите вогнем. Між вами і глядачем. Оце, ну, вообще, це основна, ну, скажімо так, основний такий момент. Ну, ви уделяєте цьому? Так, да, звісно, це один із основних таких факторів безпечності, то есть їх там на самом деле очень много. Ну, то есть, во-первых, все зависит от яркості програми і от реквізиту, который ми используем. То есть, это, допустим, просто покрутить пару номеров, да, то зритель там може, допустим, стоять на расстоянии 7 метров, да. То есть, там, ну, естественно, оградительная лента, как бы вот. Если, допустим, используются в арсенале кубы, огнеметы, то есть, например, те же генераторы огня, тоже такие конструкции, которые там на протяжении шоу стреляют огнем вверх, то тут как бы не меньше 15 метров, потому что же, ну, могут быть, ну, не то, что разные ситуации, то есть мы это все предусматриваем, но вот как бы и психологическая безопасность зрителей, если вдруг что-то произойдет, то чтобы как бы, ну, зритель остался в безопасности все-таки. Оце зараз відео ми бачили, це у нас було в місті Чернігові, там на пляжі десь. Чи... Ой, я не увидел. Ну, по-моєму, так, да, Чернігова. Тобто, да, більша часть... Це було весілля, да, якесь певне. Да, так, да, по-моєму, Riverside, вот, да. Тобто, більша часть фото-відеоматеріалу іменно Чернігова. Тобто, вот, наприклад, Болдіна гора у нас, теж знімали один із промо-роликів. Вот. Ну, тобто, така красива площадка. Круто, слухайте, я б дивилась вічно на це. Можна ж дивитись на вогонь, воду, да, і що, щось на щось. Ну, там ще, але на вогонь як дивитися люди, реально вічно. Це теж здесь присутствує. Слухайте, оце ще такий момент, коли дихаєте вогнем, є ж такий момент. Да, так, так, один із трюків теж. Дих і видих і вогнем, я не знаю, як це правильно там називається у вас. Але серйозно, я з точки зору безпечності знову хотіла б запитати, наскільки це... Безпечно, тому що це керосин, знову ж таки. Ми, ну, ці всі смоли, я не знаю, потім зі здоров'ям нічого не відбувається, все нормально. Ну, як взагалі правильно по-научному фаєр-шоу, це називається фаєр-брізінг. Ну, тут теж, як би, дуже цікаво. Але його роблять не всі. Ну, як, в принципі, навчитися цьому можна намного швидше, ніж яким-то либо другим трюкам, там, наприклад, вращення того ж стафа, пой. Але це така одна із самих дуже опасних штук, тому що, тобто, все-таки, дійсно, керосин, ну, от в прямому контакті контактує, ну, взагалі, тут взаємодіє з чоловіком, і може загорітися лице, и волосы, допустим, при не сильно умелой технике тоже могут быть какие-то травмы. Вот. То есть этому тоже надо очень долго учиться, практиковаться, то есть там тренироваться ты с водой, ты например. Работать? Да, да, я делаю. То есть Денис тоже, то есть, мы там на выступлении. Ну, немножко страх есть, но что поделать. Вот. Тут мені хлопці підказують, що говорити це класно, але все ж таки потрібно іще нам щось показати. Тому зараз у нас хто це буде? Денис. Денис. Да. Денису потрібна музика, напевно, і налаштуватися, як ти казав. Так, да, да, тут пару секунд включається все швидко. Налаштуватися. Але ти умикнувся швиденько, бачиш, тільки заграла музика і тебе як переключив. Та я подивився зарані. Денис, ти готовий? Так, да, готовий. Все, можемо. This crown, but it's hard when I'm so run down, and you're so
Бачиш, у Дениса все якось було простіше. Тут я навіть не страждала від того, що мене можуть прибити, розумієш? Ні, я просто більше у мене... Паніки у мене не було, у нього все простіше. Я просто теж переживав за площадку, щоб не розбити нічого, нікого не зацепити. Ну, маленька, в принципі, студія для того, аби ви там разом могли все зробити. Так, разом на це не можна. Я хотіла запитати взагалі про ваше це обладнання, з чого воно складається, і ну це ж спеціальне обладнання, так, якесь? Да, ну я думаю, на це просто ще подробні Денис відповість, то есть он этим занимается реквизитом. Розкажи, будь ласка. Ну, вот, например, ну це ж не просто там паличка, яка там вмикається ні, і конечно, горить вогнем. Ні, не просто, вона состоїть как бы з діодів. Ну, весь реквизит делаем сами. Как бы, ну, можно заказывать. Самостійно, реально? Да, да, да. Ну, заказывать дорого нынче, поэтому заказывать как-то раньше своими дорого, силами, да. Тому приловчилися стоят... уже створювати самі. Все самі. Да. Один став диодный стоит, как полмашины где-то. Ну, это, ну, хороший, красивый став, но проще сделать самому, ну, если умеешь. Простіше купити машину, я зрозуміла. Да. Ніж витрачати на різного роду такі речі. Да, проще зробити самому. Значить, костюми шиємо самостійно. Юля цим займається у вас в команді. Так, створюєте у ці світодіоди самостійно. Да, а і взагалі не витрачаючи нічого. Ми самі робимо. Ну, витрачаєтесь хіба що на паливо, я так розумію. Да, это топливо, это пиротехника, это, допустим, газ тот же самый для выступлений. Ну, и там, допустим, транспортное средство, то есть это как бы это сейчас на данный момент расходный материал. Ну, естественно, там какие-то элементы того же материала, с которого состоит, то же реквизит, да, тоже как бы закупаем. Вот, ну, то есть Антон, мені цікаво взагалі, скільки палива у вас йде, наприклад, за один виступ? Ну, вообще, это от 5 до 15 литров керосина. То есть зависит тоже, опять же, от объема шоу. А, ну, вот, это так нормально. Ну, допустим, возьмем, то есть один из самых таких вот крупных заказов, которые мы отрабатывали, это, кстати, было вот недавно в Горсаду, по-моему, День города был, вот, или какое-то такое мероприятие. То есть там мы даже ставили Волгу, то есть на Волге. Ты не запамятовываешь. Ой, ну, не, не то, что много. Ты заходы, принимаешь участие, так багато. Вот, да, там у нас, получается, была Волга, то есть там на ней был то есть человек с огнеметом. То есть, ну, кстати, мой папа, он тоже, вы спрашивали про родителей, это не ответил. Тоже, серьезно? Как бы, да, ну, то есть, занимается этим? Да, ну то есть поначалу, как всегда, как нормальные родители, они были против, когда я получил первый ожог, то есть вообще нет-нет-нет. А потом как-то параллельно родители начали втягиваться, вот уже как бы получать это удовольствие от этого процесса. То есть мама, например, у нас на пультах, то есть там управление пиротехникой, генераторами, папа у нас как бы на огнемете тоже. Как такая, прозвали зрители, там, или терминатор, или и охотник за привидениями. И мама задина, и тату задин, да, тату да. Вся родина задина. То есть задина. Это очень круто, вот такое, вся семья в одном деле. А, так, вопрос по поводу мероприятия. У нас тоже было... Одно из таких крупных шоу, то есть была «Волга», вот 21-я, на ней тоже был папа с огнеметом. По бокам тоже были два гитариста огнемет. Ну, естественно, там как бы в кругу происходили кубы, то есть очень много такого как бы интересного действия в течение там 20 минут. То есть там даже были элементы живой музыки, это, наверное, такое одно из самых крупных шоу, которое мы проводили. Вот тогда ушло, по-моему, в порядке 20 литров керосина у нас. Вот, как ого, бы. Ничего себе. Да, то есть, ну, это как такая большая канистра, если так ну, визуализировать. Вот. Ну, слухай, ты сказал, что ты отримав травму, опік. Да, да, давно. Поначалу было просто. Зараз я бачу на руці, це воно? Да, вот это он. Це наслідки, так? Да, ну просто как, там не все до конца усвоил, то есть взялся за реквизит, что-то там не предусмотрел, вот, ну и так получилось. Ну, после этого начал относиться намного ответственнее, поэтому все-таки огонь не игрушка, надо относиться очень серьезно, ответственно и много-много тренироваться перед тем, как выйти. Ну не просто покрутить, а даже уже перед публикой, вот, то есть. Ну, взагалі, навчитись цьому мистецтву, я думаю, не так-то просто. Ну, скільки років тобі знадобилося для того, аби реально показати більш-менш якусь майстерність? Ну, чтобы более-менее выйти вот среди зрителей, я понимал, что можно было чем-то удивить, это ну, где-то года, наверное, 2-3. Вот. Ну, учитывая, что когда я начинал заниматься, вот, почти не было никаких там туториалов, там, фото-видео там, обучений. Вот. То есть там, что там услышал других файерщиков, что, допустим, на мастер-классе. То есть у меня был наставник тогда, ну, как таковой как бы, базы технической было мало, там, большую часть придумывал сам. Ну, допустим, учитывая ну, как бы, ну, нынешние технологии, там, вот YouTube, там, Instagram, то, я думаю, человек, как бы, ну, за год усиленной тренировки, то есть, в принципе, уже может выходить на сцену, то есть, какими-то там, ну, не сильно сложными трюками уже удивлять людей, вот. Тобто ви виїжджаєте кудись на навчання, маю на увазі там майстер-класи дивитися, як це роблять інші люди, да, ну, зараз вже ні, але поначалу, так, то есть очень много проводили, как бы, времени на майстер-класах, на каких-то фестивалях, вот, тоже, как бы, обучались, менялись опытом, то есть.
Ну, зараз знову ми бачили фрагменти, да, знаю, це весілля, свадьби, так? От, вже... от я хотіла запитати у тебе, як ти зараз розказав, у вас там була і Волга задіяна, в одній постановці, там і музика була, і щось ще. Хто працює реально над цими постановками, щоб створити реально класну театралізовану постановку? Ну, обично як происходит. Тобто ми збираємося всім колективом, хто там, там чоловік 10-15, дуже ну, багато людей, то ти так, от у мене є ідея, можна зробити то-то-то. Ну, от, допустим, з Волгою, в частності, ідею подав от якраз мій папа, тож ми как бы, в частности, ради этого и покупали «Волгу». То есть, чтобы взять это а непосредственно... это ваш автомобиль? Да, это наш автомобиль. Ага. То есть, покупали как бы для шоу. Вот, я думаю, в будущем будем шоу развивать, делать масштабнее. «Волга» будет 100% участвовать. Ну, да. Слушай, купляли для шоу. Тобто, цей автомобиль на ходу, и можно користуватися, да, конечно, ездить, он ездит... и он полноценный. Ну, может быть, не так полноценно ездит, как другие автомобили, но, в принципе, как средство передвижения более чем. То есть, особенно, когда по городу едем, тоже там я одна «Волга». Я маю на увазі, да. Це не просто декорація. Не-не-не, то есть, он абсолютно на ходу, то есть, как бы, можно ездить. Вот, ну, и так же, как элемент шоу. Получается. Так, тобто мізки ви включаєте всі, всі. Да, то есть кто-то дает какое-то зернышко идеи, там кто-то поддержал, кто-то это, ага, можно то-то-то, то есть какой-то уже, допустим, рождается, ну, общая концепция, да. Ну, и там уже как бы пробуем, экспериментируем, то есть и как бы получается же какая-то, какое-то шоу, да, какая-то идея, тематика, вот, в общем-то. Акторская майстерність у вас там есть, чи немає? Да, тоже приходится на это включать. Ну, без него никуда, все-таки, как бы мы артисты огненного жанра, то есть, как бы. Ну, поэтому... що головне взагалі для вашого роду артистів, скажімо? Так, тобто тут головне класно крутити, чи все ж таки танцювати повинна бути пластика, відповідно, тут должно быть все в комплексе, то есть тут и пластика, и мимика, то есть контакт со зрителем, ну, то есть техника само собой, то есть, ну, например, ориентирование в площадке, да, то есть там если может быть площадка, например, как футбольный стадион, вот, или поле, то также, допустим, может быть там, ну, грубо говоря, 3x4, какой-то там, ну, небольшой дворик, где желательно ничего не сжечь, то есть приходится как-то адаптироваться, как-то уже там, ну, может быть, менять элемент уже на ходу, то есть, ну, там, адаптация тоже, как бы, ну, то есть очень много факторов, то есть так, как бы за раз перечислить нельзя, то есть там, ну, плюс техника безопасности, если какая-то экстренная ситуация. Ні, то я зрозуміла, да, але чтобы можно было среагировать именно. Акторська майстерність, я так розумію, повинна бути контакт з глядачем, да, і, да, да. Щоб ти там і посміхався, і задоволений був. Да. Ну, там зависит, конечно, от образа, в основном, да, улыбка. Така повинна також бути, тобто хореографія повинна бути, так? Да, да, конечно, само собой. Юль, у тебе як з хореографією? Ти ну, займалась десь перед цим, можливо, у гуртках якихось танцювальних чи ні? Ну, немножко займалась танцями, ну, не серйозно, скажімо так. Стараюсь розвиватися сама. Угу. Я самостійно це як? Це в межах квартири, ти вмикаєш якусь відповідну музику і починаєш там працювати. І вдома, і на тренуваннях. Смотрю відео, смотрю танцювальні відео, смотрю уроки, майстер-класи. Угу. Стараюсь як-то, коли ми з дівчатами ставимо постановки, включати ці движення в номера. Так, учимся. Слухайте, хлопці і дівчата, взагалі щодо забобонів, я хотіла запитати перед вашими виступами. У кожного артиста ви... також вважаєтеся артистами, як не крути, ви артисти. Да, да. Чи існують у вас якогось роду такі певні традиції у вашому колективі, щоб все ж таки ви вийшли, відпрацювали номер бездоганно і не було ніяких там помарок, щоб все пройшло технічно, класно, щоб ніхто там не опікся і так далі. До речі, сьогодні п'ятниця 13, тому у нас трошечки були відповідні там технічні неполадки. 2020 року все в порядку. Ну, в основному, як би це банально не звучало, найкраще, от, скажем так, момент, чтобы не было никаких происшествий, это все-таки хорошая подготовка. То есть там 100 раз проверить прицеп, что мы взяли там весь реквизит, керосин. Ну, то есть как-то, допустим, ритуалов у нас нету, там, может быть, как-то положить руки на руки, сказать рейтан и все, и пошли крутить. Ну, в общем, мы такие не сильно суеверны, наверное, в этом плане. Ну, то есть просто хорошая подготовка. То есть, там, допустим, учитывание разных нюансов, то есть, и так далее. Слухайте, ну, свій рівень, свою майстерність ви десь показували, власне кажучи, на якихось конкурсах, я не знаю, зараз стільки безліч всього існує у нас, де можна реально себе проявити, показати, заявити на всю Україну, що ось, дивіться, ми такі є. Ну, допустим, в отличие от тех же там танцев, от вокала, да, то есть, такая дисциплина, как фаер-шоу, то есть, она как бы не сильно удобна, как, допустим, в работе с залом и так далее. Ну, то есть, в основном это ведет какая-то практика там на тех же фестивалях. Ну, вот последний раз, допустим, мы ездили, ну, в прошлом году было, из таких вот масштабных фестивалей в Хмельницкую область, то есть, на территории замка, как бы, проводили огненное шоу. Что это был за фестиваль? Расскажи про него. Называется «Эпоха героев», то есть, город Меджибош, по-моему. Я маю на увазі, що він себе включав, цей фестиваль? А, это, получается, на территории замка, то есть, полностью была средневековая рыцарская вот эта всякая реконструкция, то есть, вот эти всякие моменты средневековья. Ну и вот люди решили как бы завершить это все огненным шоу. И выступали, получается, на территории Рестилища. То есть это такой, наверное, один из самых ярких заказов, который нам запомнился. Ну, то есть в основном это по фестивалям, там, допустим, по Украине.
Украине. Що на тому фестивалі ви здобули? Ви просто показали себе все, просто заради участі? Ні, це дуже багато емоцій, тобто таке дуже антуражне місце, там куча фотографій, тобто там ми стояли, мабуть, в такому ж восторгі, смотря на тих рицарів, мабуть, як люди смотрели на нас в час огненного шоу. Точніше, дуже багато заряд емоцій, якоїсь мотивації, тобто... Хорошо, що ми туди з'їздили, що нас пригласили. Вот. З приводу реквізиту хотіла вас запитати. Я бачила, у вас там є якісь і трикутники, от гранатомет. Це огнемет. Ззаді це виходить огненна звізда. Ну, теж використовується в динаміки на таких, ну, більш крупних заказах, то вважається як крупний реквізит. Де ви це закуповуєте? Ну, от виходить, звізду ми заказали, по-моєму, з Києва. Це от один із немногих реквізитів, який ми все-таки заказали. Ну, допустим, огнемет, вот эти вот по бокам, ну, Dragon Staff називається, да. Тобто ми це все діяли как бы собственными силами, так сказать. Вот. То есть, ну, наверное, все-таки самое сложное в конструировании – это вот именно газовое оборудование, то есть, например, огнемет, тоже генераторы огня, я не знаю, будут они в кадре или нет. Ну, в общем, такие конструкции, да, которые там стреляют огнем на протяжении всего выступления. Вот. Слушай, я залипла на стіну, мені так подобається дивитись на це все. Я сподіваюся, що коли-небудь настане така можливість і нагода все ж таки побачити, як це ви робите на вулиці. Треба колись зібратися і подивитися. Ми з удовольствием. Я вам дуже вдячна за наше з вами спілкування. У нас зараз Юля готується і покаже нам. Ой, я прошу прощения, как завершающая часть. Просто нашей учасниці сьогодні день рождения. Вот, Ін, ми тебе поздравляємо, желаємо тебе щастя, здоров'я, творчих успіхів. Інна, ми приєднуємося всім іншим глядачам. З днем рождения от всього колектива. Спасибо. А всім іншим глядачам я кажу, на все вам добре, гарних і яскравих вихідних. І Юля, якщо готова, то, будь ласка, виходь. А Юля ще у нас не готова, вона готується до цього моменту. Дівчатам, напевно, найскладніше підготуватися. Хлопці завжди готові, а дівчата там щось, взагалі, є певні якісь недоліки. А костюми на дівчат все ж таки існують у вас? Так, звісно, це білий костюм. Сьогодні без костюму. Так, сьогодні. А ви що, іншого разу, коли ми зустрінемо, все ж таки, нехай буде костюм. Так, договорилися. Все. Юля готова. Take it slow.